Теплота родинного інтиму, ще на шибах досвіток не скрес. Встала мати мотузочком диму, хату прив'язала до небес, весело із ляском серед печі, полум'ям гуляє по гіллю, ковдрою закотуючи плечі. Мати не пита, чому не сплю. Вже, однак зникає гіркотина, не катує серця печія. Знову я, малесенька дитина, мати знає більше, аніж я. Матері розказувати не треба, як душа світліє перед днем, в хаті, що прив'язана до неба світанковим маминим вогнем.